21-річний Сергій Самойлов вже вдруге за півтора року служби в 79-й бригаді повертається з Донбасу. Говорить, з дитинства мріяв бути військовим. Радий дуже і все. А так нічого не можу, дуже емоції. Чого 79? Чи з Херсона? Ну, я вчився, я во Львові вчився в військовому коледжі при Академії національних. І потім хотів піти туди дуже сильно. Мені було 19 років, як я тоді попав. І щоб додому ближче було, 79-ку вибрав. Не жалкую. В Авдіївці був, в Новоселку, де Кам'янка там. Стріляли чуть не так, як тут. Тобто цей раз вогонь був більш посилений? Ну так. Да. Той раз був 2,5 місяця, а цьому раз почти 8 був. Зустрічала свого єдиного сина Лариса Самойлова. До Миколаєва жінка приїхала з села Великі Копані Херсонської області. Ждали ми його, звісно, дуже боляче це було, з радістю. Вся сім'я його ждала, все село ждало, всі переживали за нього, всі його друзі. Якщо з ним не було зв'язку, то сходу вже дзвонили його друзям, дуже переживали. Лариса Самойлова каже, військовослужбовців підтримували не лише словами. Всі мої друзі, всі працівники, всі, хто міг з села, допомагали волонтерство, ми передавали продукти в зону АТО, що могли, солодощі, всі допомагали, новою почтою, через херсонських волонтерів. Ми постійно передаємо продукти, постійно, не тільки в 79-ку, але ми із 14-го року, з початку антитерористичної операції, ми постійно передаємо. На плацу військової частини вишикувався весь особовий склад 79-ї окремо-десантно-штурмової бригади. Більше тисячі бійців. З метою вшанування загиблих воїнів, а також 5-ї річниці загибелі воїн-десантників та льотчиків 25-ї повітряно-десантної, а також 25-ї транспортної бригади, бойовий прапор України приспустити. Загиблих на Донбасі воїнів 79-ки вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку на території частини. Кращих бійців бригади нагородили нагрудними знаками, зокрема козацькими хрестами та хрестами Святого Миколая. Ми були на Маріупольському напрямку, не можу вам казати всі місця, де ми знаходились, але в Маріупольському напрямку від Широкиного, скажімо так, і туди аж до Гнутого, скажімо. За цей час це був для нас теж дуже важкий час, тому що обстріли вони посилювались. Ми втратили за цей час, за 8 місяців, 7 військовослужбовців. На превеликий жаль, що серед них є і військовослужбовці, які були до нас прикомандировані. Всього, починаючи з 2014 року, під час виконання службових обов'язків на Сході, загинуло більше 60 військовослужбовців 79-ї бригади. Головне, що ми змогли відібрати у агресора його зброю, щоб всьому світу показати, що це агресор, бо виробництво цієї зброї вже було при Російській Федерації. Буде відпустка у військовослужбовців, звісно, по графіку, тому що вся військова частина не може йти у відпустку, але вже всі з піднятим настроєм, бо вже всі вдома. Катерина Балєєва, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв.